Цей чоловік на фестиваль «Карпатська Україна» приїхав з Волині. Хобі – плетіння із соломи, зізнається, уже переросло у професію. Практикує ремесло понад 15 років. Виготовляє янголів, вінки, обереги. Каже, навчитися цій справі неважко, потрібно лише освоїти декілька технік. Роблю я свої вироби з соломи, з житньої соломи. Можна взагалі робити і з вівсяної, і з пшеничної, але жито просто дуже високе. Якщо ви освоїти там хоча б кілька, навіть один вистачає, там, наприклад, косичку зубчатку зробити, і з нього ви вже можете бриля робити. Це теж, по суті, є косичка, з якої бриль робиться, тільки по-іншому додається соломка, і воно виходить вже от в вигляді крила. Окрім розваг, на фестивалі представлені книги про історію Карпатської України. Зокрема, Українську національну організацію скаутів «Пласт», яка цього року відзначає 105 років від дня заснування. Це раритетні та сучасні книги про роль цієї організації в історії та про героїв. У ній брав участь навіть президент Карпатської України Августин Волошин та багато січовиків. «Пласт» – це була непересічна організація, яка виховала десятки тисяч героїв. Тих, яких загинули на полі бою, чи на Красному полі у нас біля Хуста, чи Бабиному Яру, чи були розстріляні нацистами, чи брали участь у боротьбі УПА. За цікавими розмовами про історію та героїв Карпатської України відвідувачі мають змогу підкріпитися смачненьким і тим самим допомогти волонтерам, які зароблять гроші на допомогу військовикам 128-ї бригади. Збираємо гроші для нашої 128-ї бригади на бензопилу. Тому сподіваюся, що людей буде багато, тому що програма дуже цікава. Організатори кажуть, підготували для краян і концерт українських гуртів, і літературні читання, і перегляд українського кіно. Одна зі стрічок присвячена полеглому на сході України Закарпаттю Мирославу Мислі. Все для того, щоб виховати у молоді патріотизм та духовність. Суть фестивалю – популяризація взагалі подій Карпатської України на всеукраїнський рівень, аби на Закарпаття, так як на Холодний Яр, на Зашків, на Конотопську битву, щоб всієї України їхали люди, молоді люди, які би переймалися цим і розносили це на всю територію України, щоб ми довели, що Карпатська Україна – це не було щось таке містечкове, а це було черговий етап українського державотворення. Організатори обіцяють зробити його щорічним та ще масштабнішим.